навіть особистість. Там на той момент там була реальна пастка. Чому? Тому що можна було хлопців, якщо так брати, можна було зупинити по дорозі, коли їхали, що туди нічого би не відбулося, так? Від Ужгорода до Мукачева, чи ну, там якою дорогою не їхали, то можна було зупинити. Не було жодного поста, не було жодного гаїшника. Коли почали стріляти з тої сторони, раптом вони були повністю загороджені вже машинами і так далі, і підійшла людина. По інформації, це бувший начальник МВС Шаранич, який сказав, що у вас є 40 секунд, щоб покласти зброю. Відійшовши від машини, там хлопці кажуть, секунд навіть 15 не пройшло, і почали просто їх крушити. Із кулемета крупнокаліберного. Один був зразу вбитий на місці. З хлопців просто знищували, тупо розстрілювали. І зараз є оперативна інформація про те, що відданий наказ на ліквідацію хлопців, тобто на вогонь без попередження, вогонь на знищення. І знов таки ж це говорять самі міліціонери, нацгвардійці, які стоять там на постах, наші хлопці спілкуються з ними, інформацію збирають, що начебто цей наказ даний від президента України. Ви якось будете реагувати? А ми реагуємо вже, безумовно вже. Проводимо різні заходи. Як повідомлялося раніше, після того, що трапилось, була в Україні.